Це Запорізький ботанічний сад. Екскурсоводка Дар'я Ковальова йде до розарію. Тут, біля оранжереї, зимовий сад, квітне авраамове дерево. За її словами, назва рослини пішла з біблійних легенд. Квітне вона з серпня до вересня, потім починають дозрівати плоди, а вже у жовтні їх збиратимуть. Ми знаходимося біля вітекса священого. Його ще називають авраамовим деревом чи прутняком звичайним. Відомо із давніх часів за рахунок своїх лікувальних властивостей. Найпоширеніше, для чого його використовують в медицині, це лікування жіночого безпліддя. Тобто дуже добре впливає на репродуктивну функцію людини. Відповідна назва – авраамове. Пішло ще із біблійних легенд про те, що Авраам та його дружина довго не могли мати дітей. І ось у сторічному віці у них це вийшло. І вважається, що завдяки тому, що вона використовувала плоди вітекса священого. І у них і народився Ісаак. Трохи нижче зимового саду розташований розарій. Нині тут квітнуть рози, а також будлеї. За словами Дар'ї Ковальової, їхньою батьківщиною вважаються субтропічні широти – Азія, Америка та Африка. Цьогоріч ці рослини розквітли приблизно на 2 тижні раніше, ніж зазвичай, каже екскурсоводка. Ми зараз знаходимося біля будлеї Давида. Це також рослина, яка у нас починає цвісти у серпні, ближче до вересня. Але цього року через аномальні температури, високі, все розквітає набагато раніше. І будлея у нас також почала цвісти тижні на 2 раніше. У неї дуже виразний, приємний аромат, на який злітаються бджоли та метелики. Батьківщиною вважаються тропічні, субтропічні широти, тобто Азія, Америка та Африка. Також тут квітнуть і кани. За словами Дар'ї Ковальової, вони походять із Південної Америки. Їх там вирощували, культивували, використовували в їжу, клубні. Потім, коли вона вже потрапила до Європи, їх почали вирощувати у садах із декоративною метою, тому що у них дуже гарне цвітіння. Квітконоси до 2 метрів. Зараз у нас пік цвітіння кан. Пік цвітіння – це коли вже всі квітконоси розкриті, видна повна картина. На початку ж вони були розкриті одиночно. Триватиме цвітіння до вересня. Від розарію екскурсоводка йде вглиб ботанічного саду. Тут росте гібіскус. Йому, за словами Дар'ї Ковальової, вже понад 20 років. Гібіскус сирійський перед нами, білого кольору. Особливість цієї рослини у тому, що квітки відкриваються лише на один день. На наступний день вони вже відцвітають. Але оскільки формується дуже багато бутонів, то гібіскуси цвітуть приблизно протягом місяця. Думаю, що до кінця серпня ми ще спостерігатимемо цвітіння. Далі екскурсоводка Дар'я Ковальова рухається до лабораторії. Саме тут почали стигнути лимони. Ми зараз знаходимося у лабораторії цитрусових. Зараз тільки початок дозрівання лимонів. Стигнуть вони 9 місяців. І до грудня у нас вже буде врожай. Це ювілейний сорт. Ці лимони можуть вирости до кілограма. За словами Дар'ї Ковальової, у вересні в саду розквітнуть хризантеми. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.